Україні та світі. Дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Під державним прапором Росія передала Україні захоплені у Керченській протоці кораблі. Коли прибудуть судна? На сухому пайку. Як у черкаській лікарні годують хворих за 10 гривень на день та чи можна одужати з таким раціоном? Гонконгівська весна. Спалені машини та справжні кулі. У китайській автономії новий сплеск насильства. Чому люди знову протестують? Буремний листопад у Європі. Венецію знову підтоплює. Австрія засипає снігом. Чого ще очікувати від природи? До Генпрокуратури надіслали повідомлення про підозру п'ятому президентові України Петру Порошенку. Слідчі ДБР підозрюють Порошенка в можливому неправомірному впливі на проведення конкурсу з добору кандидатів для Вищої ради правосуддя у березні-травні 2019 року. Окрім того, слідчі спрямували в ГПУ проект подання до Верховної Ради про дозвіл на притягнення Порошенка до кримінальної відповідальності. Для цього колишнього голову держави треба позбавити депутатської недоторканності. Проти п'ятого президента відкрито кілька проваджень. Станом на жовтень він фігурує щонайменше у 13 кримінальних справах. Працює щонайменше два підрозділи. Один той, який супроводжує, скажімо так, Державне бюро розслідувань. Інший – це юридичний підрозділ, оскільки ми перевіряємо, наскільки цей проект подання відповідає вимогам регламенту Верховної Ради. Я думаю, що протягом там декількох тижнів у нас буде вже відповідні довідки і буде відповідний проект рішення. Я не виключаю, що нам доведеться, можливо, з колегами із ДБР дещо поправити для того, щоб це подання було дійсно обґрунтованим, щоб не було жодних зауважень до нього у парламенті. Це справа, з якої абсолютно кури сміються, бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захоплення державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Портновим вирішив позахищати Януковича. Незважаючи на те, що протягом свого президентства мені доводилося вирішувати надскладніше питання, ми знаходили можливість жодної разу, жодної краплинки не порушувати українське законодавство. Двоє саперів, поранених під час вибухів на військовому арсеналі в Балаклії, одужують. Із бійцями працюють психологи, і вони вже можуть свідчити. Ще один армієць перебуває в опіковому центрі. Його стан оцінюється як стабільно тяжкий. У нього уражені 20% тіла. Нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації залишків боєприпасів на Балаклійському арсеналі при завантаженні в машину реактивних двигунів один із них загорівся. За ним вибухнули ще 20. Загинули два сапери. Учора в лікарні помер третій військовослужбовець, 43-річний водій-сапер. Ще двоє військових перебувають у шпиталях. Постраждалі, які були в Балаклії, в нашому центрі знаходяться двоє хворих. Один з поверхневими опіками обличчя та тулуба, близько 3%. Інший з забоєм ліктєвого суглобу, стан їх задовільний. Один хворий знаходиться в лікарні з невідкладної медичної допомоги, лікарня номер 4, стан його середньої важкості. У мене зараз психолог, я зараз з ним общаюсь, працюю. Що з рукою, скажіть, Олександр? Все нормально. Все хорошо. Як ви себе чувствуєте? Хорошо, все хорошо, жив-здоров. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці в листопаді 2018-го, передали Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні в супроводі російської берегової охорони їх вивели із Керчі. За кораблями в бік Криму з українських портів вийшли три буксири. Передання відбулося у нейтральних водах. Звільнені катери мають прибути в Одесу. А вже в четвер у Гаазі відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу щодо захоплення Росією цих суден та 24 моряків. Україна перевірить кораблі, аби зрозуміти, у якому вони стані та чи не зникли з них важливі документи. Було успішно розпочато процес щодо передачі наших катерів. Все відбувається відповідно плану. Наразі катери відправлено до материкової частини України.
Чиновників Харківської міськради підозрюють у привласненні понад 5 мільйонів гривень, призначених на ремонт доріг. За даними правоохоронців, протягом 16-18 років керівництво одного з департаментів незаконно продавало асфальтову крихту, що залишилося після ремонту доріг. Збували її чиновники своїй же фірмі за ціною в 5 разів дешевшою за ринкову. Після цього комерсанти продавали асфальт уже за реальною вартістю. Таким чином, чиновники заробили майже 5,5 мільйонів гривень. Удома та на роботі у фігурантів справи провели обшуки. Поки що підозри оголосили двом із них. Під час заміни асфальтного покриття керівниками одного з департаментів допущено розтрату. А саме, шляхом передачі підряднику асфальту за заниженою ціною та завдано збитків територіальної громаді на суму понад 5 мільйонів гривень. Це, не сказати, що більшість, але дуже великий об'єм вулиць міста Харкова. Це більше, ніж 30 договорів, які укладалися департаментом. Українці заплатять додатково 10 мільярдів за опалення та гарячу воду. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Нагадаю, уряд ухвалив рішення скасувати обмеження розміру оплати за гаряче водопостачання та тепло. І це дасть змогу місцевій владі встановлювати будь-які тарифи. Тому Каплін наполягає на необхідності їх зменшити, а для цього, за його словами, треба ліквідувати ПДВ, компанію-монополіста НАК «Нафтогаз» та рентну плату, а також збільшити власний видобуток газу в державі. Уряд прийняв рішення подати бюджет без 10 мільярдів гривень на субсидії. Значить, кожна шоста родина, яка сьогодні має право на субсидії, буде позбавлена на таке право. І врешті-решт уряд приймає рішення про зміну 560-ї постанови Кабінету міністрів України, де знімають верхню планку у ціноутворенні на гарячу воду і тепло, що визначають місцеві ради. Це означає, що місцеві ради можуть до гори, до неба, до космосу завишати ціни на тепло і гарячу воду для простих пересічних споживачів. У Рівному водії маршруток відмовилися вести безкоштовно дітей Героїв Небесної Сотні. Аби потрапити додому, сестрі з молодшим братом довелося простояти на вулиці 1,5 години. У школярів не було грошей, лише посвідчення членів багатодітної сім'ї. Чи мали право відмовляти дітям у проїзді, дізнавалася Сніжана Сидорук. І ми стоїмо, ждемо маршрутку, тут давно вже було холодно, темно, вже було дуже темно. На цій зупинці в Рівному 10-річній Софії та її 7-річному брату Артему довелося простояти більше як 1,5 години. Водії відмовлялися вести дітей. Приїжджає перша маршрутка. Вона просить, чи можна по посвідчення. Нам кажуть, ні, не можна. Ну, як понятно, ми знову встали, ждемо. Друга маршрутка приїжджає. Ми стоїмо, підбігаємо до маршрутки і кажемо, можна по посвідченню? Ні, не можна. Третя. Ми вже підбігаємо, вже такі змучені, стомлені, бо стоїмо на холоді. І вони кажуть, що теж не можна. Софія і Артем – діти Героя Небесної Сотні. Їхній батько Валерій Опанасюк загинув від снайперської кулі в Києві під час Революції Гідності. Вдова виховує 4 дітей. Каже, держава надала сім'ї пільги як родині загиблого ветерана війни, тож діти мають право на безкоштовний проїзд. Та скористатися цим складно. Мені видали посвідчення як родина загиблого, а дітям надали просто довідку, що вони належать до родини Героїв Небесної, до родини загиблих ветеранів війни. Ось так. Коли діти їздили з цією довідкою, да, не кожен водій брав, майже ніхто не брав. Вони казали, що це діти десь знайшли, що вони про це нічого не знають, що таких посвідчень немає. Про інцидент жінка розповіла у соцмережах, а вже наступного дня у зв'язку з цим випадком у міськраді зібрали комісію. Викликали й перевізників. Опитав своїх водіїв, то саме, він стає на коліна, молиться, просить, каже, що це є, що... Такого інциденту не було. Ніхто з перевізників так і не зізнався, чиї підлеглі відмовили дітям. Конфлікти ж між водіями і пільговиками у Рівному – не рідкість. Виходимо. А я не вийду. Виходимо. А я не вийду. Вилети звідси, я тобі сказав. Людей, які мають право на безкоштовний проїзд, у місті майже 60 тисяч. Перевезення пільговиків має компенсувати держава. Держава – не копійки. Це сугубо наша ініціатива. От. Втрачаючи...
гроші, але тим не менше ми пішли на це, взяли зобов'язання і ми це виконуємо. Не всі водії добросовісні. Зняти напруження між пасажирами та водіями маршруток можна шляхом монетизації пільг, кажуть профільні чиновники. Але в Рівному через брак коштів від цього відмовилися. Після інциденту з дітьми Героя Небесної Сотні перевізникам рекомендували встановити камери відеонагляду в салонах маршруток. А Вікторія Опанасюк мріє про проїзд без конфліктів. Каже, вже втомилися доводити, що мають право на те, що гарантує їм держава. Я хочу, щоб це змінилася ситуація, щоб діти не боялися мої, не мої, багато дітей, щоб вони не боялися сідати в маршрутку і щоб вони не чули свій адрес, що вони такі погані і чого вони взагалі сюди сідають. Водії, які безпідставно відмовляються перевозити пільговиків, тепер сплачуватимуть чималі штрафи. У жовтні цього року їх збільшили до 850 гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. У парламенті з'явилося нове міжфракційне об'єднання «Міжпарламентський діалог заради миру». Його очолив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Головне завдання об'єднання – досягнення миру в Україні та виконання мінських домовленостей. Для цього парламент має ухвалити низку законів щодо децентралізації та особливого статусу Донбасу, зазначив політик. 7 років війни за світлом. На Київщині сім'ї атовців вимагають, аби їхній будинок не відключали від електропостачання. Але з початком опалювального сезону 16 сімей знову без струму. Хоча платіжки й далі надходять, ще й з величезним боргом. Анастасія Старовойт продовжить. Від самого ранку цілими родинами оббивати пороги чиновників. Немає опалення. Ну, що нам наразі робити? Вмикати світло чи ні, вирішують у сусідній військовій частині, чиї мережі діляться електрикою з будинком атовців. Утім, за промисловими тарифами. Тож в обмін на електрику кожній родині треба спочатку сплатити чималу різницю у тарифах. У мене борг був 58 тисяч. Це станом на серпень місяць, коли нам вимикали перший раз. На даний момент у мене борг становить мінус 25 тисяч ми сплатили. Влітку в селищній раді запевняли, до будинку проведуть окрему електролінію. Наразі ж кажуть, що могли, те зробили. Відповідно до документів, що надійшли на розгляд ради, опрацьовані виконавчим комітетом мережа, що побудована відповідно до технічних умов, що видали і погодили обласне РЕМ Стеценко. Вони прийняті до власності територіальної громади та передані на ЖЕК для подальшої роботи. У РЕМі братися за проблемний будинок не хочуть. Виконані не всі технічні умови договору. Повинно був встановлений резервний агрегат живлення, який на момент відключення від промислової мережі забезпечував би наше житло електроенергією. Начальник ЖЕКу, який лише місяць на посаді, від будинку не відхрещується. Каже, угоди з мешканцями в житловій конторі укладати готові, однак теж на певних умовах. Ми зараз приймаємо дім ваш, пишемо листа на селищну раду, щоб нам надали гарантійного листа, що нас профінансують з приводу устранення цих зауважень, які нам РЕС виставила на ваш будинок. Там зауваження там десь на порядка 700 тисяч. У розпачі люди з дітьми та наметами прийшли під стіни Міноборони. Там відповідають, ні до житлового будинку, ні до мереж міністерство вже не причетне. Відповідно до рішення Гостомельської селищної ради, мережі були передані відповідно до цього рішення. Відповідно до цього рішення, в якому було зазначено, ці мережі також були передані до комунального підприємства. Люди все ж таки сподіваються розірвати це коло. Прохання зупинити знеструмлення будинку передали у зверненні президентові та до Кабміну. Хоча б допоки в ситуації не розбереться суд. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Без тепла та гарячої води залишаються і деякі кияни. Кілька багатоповерхівок у Дарницькому районі столиці вже більше ніж тиждень відключені від опалення. Тепломережі потребують ремонту, однак частина з них прокладена під приватними ділянками, а їхні власники на компроміс іти не хочуть. Мовляв, безлад, який залишать комунальники після себе, ніхто не прибере. Скільки ще часу люди будуть мерзнути у власних квартирах, з'ясовували наші журналісти. Докладніше ми розкажемо вам у завтрашньому випуску подробиць.
На Сухому Пайку у лікарнях Черкас уже місяць, як пацієнтам перестали давати хліб. Через брак фінансування медзакладам довелося вибирати або хліб, або суп. Адже в середньому на день на одного хворого лікарні виділяють не більше, ніж 10 гривень. Чи можна взагалі одужати за такого харчування, з'ясовували мої колеги. Полудень. У першій міській лікарні готуються до обіду. Харчування для пацієнтів тут триразове. Старша дієтсестра терапевтичного відділення показує меню. Розповідає, треба вкластися в 10 гривень на день. Для всіх буде суп перловий, так? На обід у нас йде суп гороховий. Для інвалідів йде каша гречана протерта для діток з м'ясом. Тобто там докладується окремо порціонно 100 грам м'яса. Та навіть на ці гроші годують непогано, запевняє Микола. Каже, єдине, чого бракує, це хліба. Уже місяць в лікарні його не видають, тож доводиться купувати самому. Я чорний більше полюбляю. Це син у мене білий, то він думає, що це. Я йому кричу все время, мені чорного привезти. Директор лікарні пояснює, така ситуація склалася через брак фінансування. Майже на 400 пацієнтів на місяць виділяють загалом 60 тисяч гривень. Весь цей час годували хворих переважно за рахунок спонсорської допомоги. Але й вона вичерпалася, тож видатки на хліб довелося скоротити. Ті, хто надавали нам допомогу перших півроку, значить, по овочах, там, по крупах, ці люди чують. Осінню склалася така ситуація, що спонсорська допомога припинилася в тому обсязі, що нам надавалося. І ми вимушені закупати за бюджетні кошти картоплю, овочі, крупи. І схожа ситуація в усіх 6 лікарнях, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Цьогоріч держава виділила на них лише 200 мільйонів гривень, ще 200 дало місто. Майже всі ці гроші пішли на енергоносії, зарплати, закупівлю медикаментів. Харчування ж у лікарнях фінансувалося за залишковим принципом. На нього зосталось трохи більш ніж 1,5% від загальної суми. З 1 січня приходить медична субвенція в розмірі 55 мільйонів на 3 місяці для міста Черкаси. І нам додатково потрібно, щоб ми от в теперішніх цифрах жили і функціонували, ще 90 мільйонів вийняти з міського бюджету. Від 1 квітня державної медичної субвенції взагалі не буде. Лікарні фінансуватимуться коштом Національної служби здоров'я. Чи вистачатиме тоді грошей на харчування хворих, наразі теж невідомо. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Жахлива трагедія на Черкащині. У селі Медведівка у пожежі загинуло 2 хлопчиків. Одному було 2 роки, іншому – 4. Найменшого малюка, 8-місячного Назара, вдалося врятувати. За попередньою інформацією, причиною займання стало коротке замикання. Діти самі залишилися в будинку, а їхня мати в цей час пішла до сусідки. Жінка прибігла, коли все вже затягло димом. Рятувати малечу з охопленою вогнем домівки допомагали сусіди. За життя дітей відчайдушно боровся ветеран АТО Роман Холод, та привести до тями вдалося тільки найменшого. У Назара 25% опіків тіла. Лікарі роблять усе можливе, аби він вижив. Поступила в вкрай тяжкому стані. Зараз проведені необхідні заходи, які в таких випадках робляться. Поставили центральну вену, почали інфузійну терапію. Я запускав серце 2 рази, каже, 2 тижні. Довершився дихання. На жаль, я не зміг. Вони задихнулися від диму. А от житель села Лювча на Рівненщині допомагає професійним вогнеборцям. Старенький ЗІЛ купив на власні гроші, відремонтував та вже перевірив у роботі. Подробиці далі. Це стареньке спецавто В'ячеслав Ніколайчук знайшов на місцевому підприємстві. Придбав, відремонтував і встановив пожежне обладнання. За власний кошт так само було придбані ці всі пожежні рукави. Нині чоловік рятує від вогню домівки односельців. Автівка вже пройшла бойове хрещення. На пожежу в рідному селі В'ячеслав Ніколайчук примчав ще до приїзду професійних рятувальників з району. Між Сарнами і нашою сільською радою розташований залізнодорожний переїзд. При виїзді пожежного автомобіля він не має переваги на переїзді, який є закритий в той період. А це все це хвилини. І практично, коли автомобіль пожежний із Сарненського ДСНС доїжджає до нашого чи сусіднього населеного пункту, він приїжджає вже на згарище. Воно ж горілося, тому що як бій не те саме, воно все кидався все на цю хату. То добре, що приїхав той, нас сельчанин.
Щоб загасити пожежу, В'ячеславу довелося вилити 2,5 тонни води. На пальне пішла ще майже 1000 гривень. Усе з власної кишені. Нині на виклики він приїжджає сам. У рідному селі мріє зібрати однодумців і створити повноцінну команду рятувальників. Свою пожежну автівку завжди тримає на поготові. Він є заправлений як по паливно-мастильних матеріалах, і так і з водою. 2,5 тонни на постій заправлених. Чоловік працює землевпорядником, а щоб здійснити свою дитячу мрію, закінчив спеціальні курси для вогнеборців-добровольців. Такі от місцеві пожежні команди, добровольці, вони допомагають, тому що час слідування до сіл є великим, і розповсюдження пожежі є швидкою. На Рівненщині 70% пожеж виникає саме у віддалених селах, кажуть рятувальники. Інколи професійні вогнеборці прибути вчасно туди просто не встигають. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Масове вирубування лісів на Івано-Франківщині. Активісти натрапили на гектар пнів, що лишилися від буків та дубів. Дерева знищують попри заборону Верховної Ради. На місці побували і наші кореспонденти. Полишалися вже тільки такі, що на дрова. Вже нормальні дерева, дуби повивозили. Черті. На масову вирубку в лісі поблизу села Тязів активісти натрапили випадково. Шукали гриби, а знайшли десятки свіжих пеньків. Василь виріс у цих краях. Каже, тут росли здорові буки і столітні дуби. Тут був гарний ліс, чистенький ліс. Гарно було піти і гриби збирати, і місцеві приїжджали, і курортний відпочинок. А це просто, це, можна сказати, так як варварство. На ділянці площею 1 гектар чоловіки нарахували понад півсотні пеньків. Здебільшого це були здорові дерева цінних порід. Упевнені, суцільну вирубку влаштували тут незаконно, а за ринковими цінами зрубані дерева потягнуть щонайменше на 500 000 гривень. Ці люди, які вирубали ці дерева, вони намагалися скрити сліди свого злочину, тому що вони опалювали стволи дерев, очевидно, або за допомогою якихось там приладів спеціальних, тому що опалено тільки одні бокові частини, а мох там з іншої сторони, ну і листя видно, що воно не ушкоджено. Вони тоді показують, що ця деревина ніби спорчена внаслідок пожежі. Що дерева зрубали нелегально, підтвердив і колишній лісник, якого зустріли активісти. Стверджує, винищує дерева гектарами місцеве лісництво. Відведено прохідна рубка, а ми взяли і вирізали потім сплошну. Тут були дерева поклеймовані, котрі малося вирізати, а останні малися лишити. Всюди, всюди цілий ліс, 10-й, 11-й, 12-й квартал. Все вирізали, все пройшли, все, що ліпше, повирізали. Дуби в основному. Грубі липи, берези такі, котрі... А хто це робить? Хто це робить? Я низький лісник. Як катастрофічно описує ситуацію в тутешніх лісах і Богдан Петрович, ще один місцевий лісник у відставці, якого зустріла вже наша знімальна група. Де винищення лісу? От так не робили. Це ужас. Я пробив лісі 40 років, але такого я не допускав такого, щоб таке було. Ямницьке – одне з 8 лісництв, що входить до Івано-Франківського лісгоспу. Директор підприємства запевняє, вирубування, яким зацікавились активісти, законне. На підтвердження показує спеціальний дозвіл і додає, суцільно вирубують тільки стиглий ліс. Утім, за останні 2 роки кількість вирубок значно зменшили, зокрема через тиск людей. Ця рубка просто 10 років назад було лісопорядкування. Те, що я починав, вона внесена в перелік рубок суцільних. У нас лісопорядкування робить раз у 10 років. Львівська лісопорядна експедиція. Це затверджується обласним управлінням лісогосподарства, обласною радою і Міністерством екології. За документами, вирубати мали менше гектара, хоча на перший погляд площа здається більшою. Директор пообіцяв відрядити на місце вирубки спеціальну комісію і все перевірити. Тим часом активісти вже звернулися із заявою до поліції та екоінспекції. Іван Неліна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер». ОМЗС України висловили протест через заклик Угорської постійної ради до автономії угорців у Карпатах. Про це йдеться на заяві на сайті міністерства. Угорці, які проживають в Україні, мають право на культурну автономію, а підтримка інших форм самобутності – це зазіхання на територіальну цілісність України. Такі дії незаконні, зазначили дипломати. Угорська постійна рада – це консультативний орган, який об'єднує різні партії країни. До нього також входять члени уряду та прем'єр-міністр.
Нескінченний імпічмент розслідування української справи може не завершитися цього року, заявили у Конгресі. Тим часом Трампа звинуватили у тиску на свідків. Дмитро Новченко з останніми новинами на теми номер один для Америки. Ненсі Пелосі – людина, що стоїть біля витоків процесу імпічменту. І багато в чому планує все, що відбуватиметься далі. Отже, якщо у когось і питати, коли ж буде остаточне рішення, так це у неї. Але виявилося, із датою демократи поки так і не визначилися. Ви очікуєте, що все закінчиться хоча б до кінця року? І гадки не маю. Тобто у вас взагалі немає розкладу? Звісно, у нас заплановані відкриті слухання наступного тижня, але потім буде День подяки. Можливо, свідчення в суді на той час ще не завершиться. Після свят ми повернемося до розгляду, і тоді вже може бути рішення, але, можливо, ще почнуться нові слухання. У масштабному інтерв'ю CBS спікер Нижньої палати розкрила багато секретів. Заявила, зокрема, не допустить, щоб особистість автора скарги на Трампа розкрили. А ось самого президента навпаки хотіли б допитати. Я докладу всіх зусиль, щоб автора скарги ніхто не залякав. А президент міг з'явитися перед комітетом і розповісти всю правду, яку він схоче. Якщо, звісно, це справді так. Або ж нехай напише нам, у нього є всі можливості надати свої аргументи. А далі слова, які можна назвати сенсацією. Пелосі уперше зізналася пресі. Тільки українською справою розслідування щодо імпічменту Трампа може і не обмежитися. Каже, демократи в Конгресі зараз чекають рішення Верховного суду щодо того, чи можуть вони отримати податкові декларації президента. І якщо Феміда скаже так, то шукатимуть можливі фінансові зловживання або несплату податків. Якщо буде щонайменше натяк, щонайменша зачіпка, то тоді можуть початися нові слухання, які триватимуть ще кілька місяців. Сам Трамп в цій ситуації постійно нагадує, що і президент, і міністр закордонних справ України підтвердили, що тиску на країну не було. А ще почав справжнє полювання на тих співробітників Білого Дому, хто каже під присягою щось, що йому не подобається. Причому робить це не приховуючи, публічно, в Твіттері. Наприклад, помічниці віцепрезидента Пенса, яка на конгресовому допиті назвала його розмову із Зеленським неналежною, особисто написав: «Нехай зустрінеться з моїми противниками, яких я не знаю і про яких майже ніколи не чув. І хай разом спланують атаку на президента трішки краще». Все це свідчить. Будь-які розповіді свідків, а вони за законом зобов'язані давати їх Конгресу, президент сприймає з величезною образою. І як випад проти себе. Тобто сказати «нічого особистого, це просто закон» більше не вийде. І ті, хто не хоче псувати стосунки із президентом, зокрема і його колишній тепер вже радник з національної безпеки Джон Болтон, уникають всіма можливими засобами того, щоб з'явитися в Конгресі. Ну а ті, хто законослухняно приходять, і хай навіть і підкреслюють, я ні на чиєму боці, просто розповідаю, як все було. Просто кажу правду, миттєво потрапляють у списки ворогів президента. І на цей момент цей список вже надто довгий. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Буремна ніч у Гонконгу. Поліція штурмувала студмістечка політехнічного університету, в якому ховалися протестувальники. Десятки людей поранені, близько 400 поліція затримала. Чим усе скінчилося і чого ще очікувати жителям Гонконгу, знають наші кореспонденти. Сльозогінний газ, гумові кулі й коктейлі Молотова. Цієї ночі в Гонконгу розгорілася справжня битва за політехнічний університет. За останні кілька тижнів він перетворився на один із бастіонів протестувальників зі сторожовими вежами і складами саморобної зброї та боєприпасів. Поліція вирішила взяти кампус штурмом. Утім, марно. Студенти відстрілювалися з катапульт і луків, закидали правоохоронців саморобними гранатами та цеглою. Адміністрація навчального закладу закликала протестувальників скласти зброю і здатися. Але ті, хто намагався залишити територію студмістечка, одразу потрапляли до рук правоохоронців. Під час спроби прорвати блокаду поліція затримала 400 людей, десятки поранених. Усім нам страшно, але відступати вже пізно. Попервах ми з друзями запанікували, бо в поліції повідомили, що усіх студентів арештують за участь у протестах і посадять у в'язницю на 10 років. Та зараз ми трохи заспокоїлися, адже в цій біді ми всі разом, увесь університет. Ми хочемо свободи і демократії для Гонконгу, та здається, до цього ще так далеко. Кампус і досі в оточенні поліції. Силовики застерігають, на опір мітингарів відповідатимуть ще суворіше.
Я би порадив протестувальникам не випробувати поліцію. Одного з наших працівників поранили стрілою. Це небезпечний прецедент. Якщо нам доведеться відповідати на таке, застосуємо бойову зброю. Тим часом у місті вже помітили китайських військовиків, які допомагали розбирати барикади. Гарнізон Збройних сил КНР перебуває в Гонконгу постійно, та на вулиці солдати вийшли вдруге за останні 22 роки. У Пекіні пояснили, військові начебто добровільно зголосилися розчистити дороги і пригрозили, готові до рішучої підмоги. Пекін підтримує дії поліції Гонконгу і їхні зусилля у притягненні порушників порядку до відповідальності. Хочу нагадати, Гонконг – це частина Китаю, тому не варто недооцінювати нашу здатність забезпечити суверенітет нашої держави і стабільність у її адміністративному районі. Нинішнє загострення в Гонконгу – наймасштабніше за півроку протестів. Нова хвиля заворушень збурилася після загибелі одного з активістів 8 листопада. 22-річний студент помер під час сутичок від травм. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Заворушення у Тбілісі поліція водометами та кайками розігнала протестувальників під стінами грузинського парламенту. Щонайменше 18 людей затримано, кілька десятків активістів постраждали. Мітингарі ще від учора заблокували входи до будівлі. Масові акції у Тбілісі тривають із четверга. Демонстранти вимагають відставку уряду та позачергових парламентських виборів через провал виборчої реформи. Завтра опозиція обіцяє поновити протести та знову блокувати парламент. Ізраїльська поліція провела операцію зі знешкодження педофілів. Приманкою працювала поліцейська, яку замаскували під школярку. Затримані десятки людей, більше розкаже Антон Годліб. Їй, звичайно, аж ніяк не 13. Вона заміжня, відслужила у армії, тепер співробітниця поліції. Але в мережі видавала себе за семикласницю. Ця дівчина, її ім'я і зовнішність ретельно приховують, в операції із затримання педофілів відігравала головну і небезпечну роль приманки. У боротьбі із цим видом злочинів в Ізраїлі діють на випередження. Тут вважають, краще спровокувати та заарештувати педофіла, ніж затримувати його після скоєння злочину. Адже фізична та психологічна шкода, яку він може нанести жертві, тобто дитині, може мати незворотні наслідки. Операція відбувалася за всіма канонами. Житло замаскували під кімнату школярки в рожевих тонах, співробітниці наклали відповідний грим, а потім у соцмережах їй почали надходити пропозиції знайомства від дорослих чоловіків. Я зазвичай одразу говорила, що мені лише 13. Жодного сексуального досвіду не маю, дуже сором'язлива і боюся, що батьки дізнаються. Але їх це розпалювало ще дужче. Вони продовжували спілкування і більшість майже одразу. Під час другої-третьої бесіди намагалися домогтися, щоб я роздяглася перед камерою. Виявилося, що педофіли були різного віку, професії, національностей – араби, євреї, пенсіонери і солдати, світські і релігійні. Багато хто демонстрував через веб-камеру свою чоловічу гідність. Усі ці дії ретельно фіксували. Морально було надзвичайно складно спілкуватися з цими людьми. Часом було дуже огидно і хотілося все припинити. Але я професійно підготовлена до таких речей. Крім того, чудово розуміла, що таким чином рятую дітей, які можуть від них постраждати. Педофілія в Ізраїлі вважається одним з найтяжчих злочинів. Якщо дитина фізично постраждає, гвалтівник може отримати довічне ув'язнення. Засуджені за це зазвичай десятиліттями перебувають під контролем поліції. Їм заборонено залишати своє місто без особливого дозволу, а в разі рецидиву термін збільшується в рази. Під час цієї операції поліцейські затримали 25 педофілів. Невдовзі їхні справи будуть передані до суду. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, близько Східне бюро телеканалу «Інтер». Європа потерпає від негоди. Італійську Венецію далі затоплює, а південь Австрії засипає снігом. В обох регіонах оголосили надзвичайний стан. Більше про примхи погоди розкаже Тетяна Логунова. Південь Австрії у полоні негоди. Снігопади і безперервні дощі кілька днів поспіль призвели до підвищення рівня води в річках і озерах. Місцева влада попереджає про загрозу паводків і сходження лавин. У регіоні тимчасово скасували навчання в школах, не працює залізниця, знеструмлені кілька тисяч будинків. Місцевих жителів закликають без потреби не виходити з дому. В осередках найбільшого удару стихії триває евакуація населення. Оголошено надзвичайний стан.
Надзвичайний стан не скасовують і в італійській Венеції. Після піку повені, який припав на вихідні, велика вода вже потроху відступає. А уряд Італії підраховує збитки, завдані стихією. Йдеться про мільярд євро. Раніше цю повінь називали найсильнішою за півстоліття. Тепер наймасштабнішою за весь час спостережень за рівнем води у Венеції. Тобто за 148 років. Затопило майже все місто. Люди пересуваються вулицями по коліна у воді. Туристи розгублені, обіцяють приїхати ще раз. Ми втішаємо себе тим, що потім зможемо сказати. Ми були у Венеції під час історичної повені. Тут дуже гарно. Повернемося сюди ще, але вже за сухішої погоди. Місцеві шукають винних. Я мав якраз відкрити своє кафе, а тут таке трапилося. Нас попереджали про загрозу повені, але ми не очікували, що вона буде настільки масштабною. Я думаю, винні деякі політики з минулого, а розплачуємося ми. Йдеться про проєкт мобільних бар'єрів «Мойсей», який мав би захищати місто від сезонного підвищення рівня води. Реалізацію цього проєкту схвалили багато років тому, але й досі не впровадили. Як припускають італійські ЗМІ, усе через політичну турбулентність, бюрократію та корупцію. Уряд Італії вже пообіцяв пришвидшити будівництво. Тим часом мер Венеції запропонував відкрити в місті міжнародний центр з вивчення проблем змін клімату і запросив науковців з усього світу приїздити до міста на воді. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Від британського принца Ендрю вимагають негайних вибачень. Син королеви Єлизавети ІІ здійняв хвилю критики своїм інтерв'ю щодо давнього секс-скандалу. Які слова розлютили британців та до чого тут піцерія у місті містечку Вокінг, розкаже Світлана Чернецька. Ця піцерія у невеликому англійському містечку Вокінг умить опинилася в центрі уваги всієї країни. Усе завдяки інтерв'ю британського принца Ендрю. Син королеви виправдовувався через звинувачення в інтимних стосунках з неповнолітньою американкою. Вірджинія Робертс каже, тричі проводила ніч із принцем 18 років тому. Вона говорить про 10 березня. Цього дня я був удома з дітьми, а о 4-5 годині пополудні відвіз доньку Беатріс на святкування дня народження в Піцу Експрес у Вокінгу. Чому ви так добре запам'ятали цей день? Тому що для мене дуже незвично йти в Піцу Експрес. Щойно ці слова пролунали в ефірі, як піцерію закидали жартівливими та іронічними відгуками в інтернеті. Піца Експрес у Вокінгу не схожа на жодну іншу піцерію. Її неможливо забути. Піца там настільки смачна, що ти пам'ятатимеш не лише рік візиту, але й точний день і час. Це не найближча до мене піцерія, але я там отримав чудове алібі. Ой, перепрошую, меню, коли був з дітьми у березні. Тут завжди можна розраховувати на королівську якість. Глядачі здивовані, що принц добре пам'ятає візит до піцерії, але не пригадує зустрічі з дівчиною на цьому фото. Це та сама Вірджинія Робертс. Вона досить докладно описує зустрічі із його високістю. Дівчина каже, що танцювала з вами, і ви дуже спітніли. З приводу цього в мене є зауваження, адже в той час я мав фізичну особливість, я зовсім не пітнів. Я пережив надмірний викид адреналіну під час Фолклендської війни, тож через цю медичну проблему просто не міг потіти. Таке виправдання теж не залишилося непоміченим в інтернеті. Уже минуло 18 років від мого візиту, але я пам'ятаю його як учора. Я, як і решта відвідувачів, просто обливався потом. Було дуже гаряче. Але один єдиний загадковий чоловік зовсім не пітнів. Ніколи цього не забуду. Він був ніби принц серед простаків. Утім, жарти жартами, але британці обурені. І не лише через кумедні виправдання, а насамперед тому, що так і не почули вибачень принца за дружбу з американським мільярдером Джефрі Епштейном. Адже той був засуджений за сексуальну експлуатацію жінок. Однак навіть після виходу Епштейна з в'язниці британський принц і далі відвідував його вечірки. Це інтерв'ю мало на меті виправити ситуацію, такий собі кризовий менеджмент. Проте я не думаю, що воно вирішило кризу. Навпаки, багато хто говорить про вибіркову амнезію принца. У будь-якому разі він ніяк не зарадив цьому скандалу. Лише ще більше відкрив рану і залишив ще більше запитань. Королівські оглядачі називають інтерв'ю принца провальним, а його самого закликають перепросити перед численними жертвами Епштейна.
У Букінгемському палаці ніяк не коментують скандальне інтерв'ю сина її величності. Прем'єр-міністр теж відмовився говорити на цю тему. Утім, відгомін цієї історії вже досяг Сполучених Штатів Америки. Адвокати жертв Епштейна закликали британського принца до співпраці із ФБР. Адже, незважаючи на самогубство мільярдера, кримінальне розслідування проти нього досі триває. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Бельгії вперше зафіксували смерть від електронних сигарет. Хоча науково-медичної бази наразі недостатньо, аби впевнено підтвердити такий діагноз, брюссельські лікарі наголошують на своїй правоті. Чому? Розкаже Олена Абрамович. Перехід на електронні сигарети може врятувати мільйони життів. Статті з такими заголовками ще місяць тому можна було побачити у бельгійських газетах. Тоді ж 18-річний син Т'єрі Пауерта потрапив до лікарні. Задуха, кома. Через 26 днів легені хлопця практично скам'яніли, тож лікарі вирішили вимкнути апарати для штучного дихання. Причиною смерті назвали легеневі ускладнення, викликані курінням електронної сигарети. Девайсу, який батько сам купив сину на повноліття. Саме тому я вирішив оприлюднити цю проблему, щоб люди, які використовують цей продукт, були пильними. Маємо захистити молодих людей та усіх інших, хто користується даними девайсами, щоб це не стало фатальними для них, як з моєю дитиною. Син Т'єрі, Рафаель, почав страждати від сильного кашлю менше ніж через місяць після початку використання подарунку. Аналізів, які могли б зі 100% гарантією підтвердити, що виною усьому електронні сигарети, наразі не існує, кажуть брюссельські лікарі. Але всі інші можливі причини такого серйозного пошкодження легень виключені. На захист висновку медиків стало й Міністерство охорони здоров'я Бельгії. Зв'язок з електронними сигаретами встановлений на основі того, що ми не можемо знайти інших причин у випадку із саме цим пацієнтом. Ніщо інше не могло б спричинити таку легеневу інфекцію, від якої можна померти у віці 18 років. Тепер Європейська асоціація пульмонологів вимагає взагалі заборонити електронні сигарети. Там наполягають, довготривалі наслідки для здоров'я не вивчені. До того ж, немає достатньої інформації про хімічний склад сигарет, які курять через електронні девайси. У випадку ж Рафаеля відомо, він додавав до вейпу масло на основі канабісу. Професор лікарні, у якій помер хлопець, каже, саме цей наповнювач і міг викликати ускладнення. На даний момент існує невизначеність. Ми не можемо точно сказати, яку саме продукцію звинувачувати. Але, звісно, слід проявляти максимальну обережність щодо того, з чим ми маємо справу. Особливо з деякими похідними канабісу, які використовуються в електронних сигаретах. Про те, що саме добавки до електронних сигарет, ароматизатори та масла спричиняють згубну дію, говорять і у США. Там зареєстровано уже 42 випадки смертей, пов'язаних із девайсами для куріння – вейпами. І у 80% з них ускладнення викликала саме речовина, яку люди самі додавали у сигарету. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Де випав град завбільшки з курячого яйця, як данці врятували старий маяк та навіщо в Індії продають повітря? Про це та інше далі в нашому огляді. Гігантський град наробив шкоди в Австралії. Крижини завбільшки з курячого яйця побили автомобілі та будинки у штаті Квінсленд. Через обрив дротів знеструмлені майже 20 тисяч будинків. Та деякі жителі зеленого континенту знайшли позитив у руйнівній витівці природи. У соцмережах шириться відео, як австралійці весело борсаються серед градин на подвір'ях. На великому бар'єрному рифі Австралії почався нерест коралів. Ніби феєрверки чи підводні бурі, вони випускають у товщу води силу селену крихітних ікринок. Це відбувається лише раз на рік упродовж кількох днів. Цьогорічний нерест, на думку науковців, один із наймасовіших за останні 5 років. І це дає надію на відродження найбільшої у світі екосистеми, що виявилася беззахисною перед глобальним потеплінням. Два світових рекорди встановив психологічний трилер «Джокер» режисера Тодда Філіпса. Він став першим фільмом у категорії заборонених до перегляду особам молодшим за 17 років, який зібрав у прокаті мільярд доларів. Рекордними для американської стрічки були минулі вихідні. «Джокер» – третій фільм у історії, що зібрав таку велику суму без прокату в Китаї.
Чарівний порошок. У Сполучених Штатах 5-річний хлопчик приніс у школу наркотики і заявив, що через них почувається людиною-павуком. Сталося це в місті Голіок, штату Масачусетс. Поліція провела обшук у помешканні дитини, виявила понад 100 пакетиків із кокаїном і героїном. Батька заарештувала. Двох його дітей віддала під опіку соціальних служб. Робін Гуд – фастфуду. У Канаді колишній працівник ресторану «Макдональдс» зізнався в Твіттері, що підкладав майже всім клієнтам додатковий курячий нагетс у замовлення. Соцмережі чоловіка називають героєм. Сам Робін Гуд сподівається, що за давністю справи уникне покарання. За його підрахунками, така щедрість коштувала компанії $1600. Роботи з символу Олімпійських ігор розважали дітлахів початкової школи в Токіо. Ці технологічні новинки веселитимуть гостей під час спортивного свята наступного року. Обидва роботи – Мірайтова та Сомейті – хоч і не вміють говорити, та сенсорами вловлюють емоцію людини і виражають емоцію відповідь. Гуртом і маяк легше рятувати. У Данії активісти врятували старий маяк, якому загрожувало руйнування через ерозію ґрунту. Збудований 1900 року Рубьєрд Кнут – одна з головних окрас країни, важить 720 тонн. Його поставили на рейки і відсунули від краю узбережжя, що поволі обвалювалося. Цими вихідними маяк знову відкрили і влаштували на березі гучну вечірку. Ще один спосіб спантеличити кота виявили в Китаї. Користувачі соцмереж записують на відео реакцію своїх улюбленців на котячі фільтри з популярних месенджерів. Зовнішність господаря з укритим шерстю обличчям, вусами та рожевим носом одних котів лякала, інших приголомшувала. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.